Допомога для людей золотого віку та сім'ям військовослужбовців, які боронять Україну. У Франківській громаді під час війни запровадили місцеву програму підтримки своїх жителів. Триватиме до кінця року. Пенсіонерам, яким виповнилося 70 і більше років, можуть звертатися за виплатами і з відповідною заявою у відділ звернень, який зараз розміщений у 3-му ліцеї. Допомога є різна – від 500, 1000, 3000, 5000 гривень. І цю допомогу можна оформити в 3-й школі, це на вулиці Івана Франка, або 18 ЦНАПах по сільських громадах нашої Івано-Франківської міської територіальної громади. Що з собою треба мати? Треба мати копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, копія рахунку, куди переводити кошти, ну і написати відповідну заяву на цю допомогу. Оформила виплати пенсіонерка Любов Степанівна, каже, почула про них від сусідів на вулиці. Я підтримую, це дуже добре, що про людей думають і дбають. І таких заяв уже написали кілька тисяч франківців. Кошти надійдуть вже кільком сотням містян. Кожен день є значна кількість звернень. У нас вже було одне рішення виконавчого комітету, в четвер, згідно якого 462 людям вже виділено ці допомоги. Зараз, очевидно, напевно, найближчим часом будуть фінансуватися. Станом на сьогодні десь приблизно така сама кількість заяв у нас є вже, де ми готуємо чергове рішення і будемо виносити також на засідання виконавчого комітету.